Доброго дня! Вас вітає програма «Рецепти здоров'я» і сьогодні будемо говорити про кардіохірургію. Півроку тому в Центральній міській клінічній лікарні започаткували операції на відкритому серці. Зараз у черзі на таке оперативне втручання знаходиться більше 200 людей. Детальніше дивіться далі. Працюємо з приводу як всіх видів кардіохірургічних операцій, які можна застосувати на серці і судинах, які підходять до серця. Чого? Тому що наші спеціалісти, наші лікарі міста Івано-Франківська, ми їх попередньо відправляли за кордон для того, щоб вони подивилися, щоб вони освоїли, побачили нові методики, які є в світі. Вони були там в Німеччині, наші деякі лікарі, які зараз у нас вчаться чи стають кардіохірургами. Вони були в Польщі, були в Литві, були в Прибалтиці. І крім того, вони вчаться у нас на наших українських базах потужних. Це у Львові, ми з Львовом маємо співпрацю, де є кардіохірургія теж непогано розвинута і працює. І в Києві інститут Шалімова, Мосова, ці два великі інститути, які працюють по кардіохірургії. І ми на сьогоднішній день, то, що ми зробили шунтування, у нас десь до 20 операцій. Шунтування серця – це заміна судин, які забились за рахунок інфаркту міокарда. Міокарда – це судина, яка стала неробоча, яка приносить до м'язу серця кисень, там різні мікроелементи. Вона хворіла і вона забилась і не працює. І ми ці судини на серці міняємо. Міняється на серці як зупиненому, так і працюючому. Це є вищий пілотаж цих операцій. Також у нас ми поміняли це такі багатокомплексні операції. Заміна клапана і заміна цієї судини, ліквідація інфаркту міокарду. Також був випадок аневризми аорти з проблемою серця, теж прооперовано. Ну, справді, я дуже радий і горжусь тим, що наші лікарі, мої лікарі і ті лікарі, яких ми до себе запрошуємо, це з Києва лікарі, це за кордону, будуть у нас лікарі по кардіохірургії, цих речей вчать наших хірургів. Це є перспектива розвитку кардіохірургії в такому невеличкому місті, як місто Івано-Франківськ, різносторонні. За 6 місяців, навіть менше, зроблено майже 37 операцій на відкритому серці. Люди вже звертаються до нас, бо чують про нас, когось ми прооперували. У нас вже є десь до 220 чоловік в черзі на операції з приводу проблем серця, які треба вирішувати тільки хірургічно. В основному це є операції аортокоронарного шунтування. Ми працюємо методикою без зупинки серця, тобто на працюючому серці. Інколи, коли бувають важкі випадки, тоді переходимо, зупиняємо серце і підключаємо апарат штучного кровообігу. Серед цих операцій були також складніші операції, поєднані, які ми проводили. Це була паралельна заміна мітрального клапану протезування і також аортокоронарне шунтування. Також були операції по пластиках аневризми лівого шлуночка і паралельне аортокоронарне шунтування. Це ми зараз знаходимося в палаті інтенсивної терапії. Тут пацієнти знаходяться з операційної, їх переводять в цю палату. В цій палаті вони знаходяться біля 5-6 днів. Біля них постійно є лікар-реаніматолог, який слідкує за монітором всіх показників життя. А потім, після того, як пацієнти встають, починають ходити, ми їх переводимо на загальну палату, і в загальній палаті ми вже відбувається реабілітація цих пацієнтів. Найкраще, звичайно, для хірурга – це коли, бо в нашій клініці пацієнт, він приходить до нас, ми його обстежуємо, ми йому пропонуємо операцію, ми робимо цю операцію, і реабілітаційний період він також проходить в нас. Тобто ми бачимо його від початку і до самого кінця, аж до виписки. Собівартість такої найлегшої операції, яку ми проводимо, там не ускладненої, не якоїсь там важкої, виходить десь під 40 тисяч, 40-50 тисяч гривень. Більшу частину це, що йшла проплата, це оплачується за кошти міського бюджету та позабюджетні кошти. Позабюджетні – це 100, цей фонд, який в нас є. Ми з цього фонду закупляли розхідні матеріали.
шовний матеріал, спеціальні ниточки, дротики, все що. Частина – це медикаментозна підтримка, це наркози, різні там препарати для інфузійної терапії. Це були, без сумніву, з міського бюджету. Ті люди, які могли це відшкодувати, вони відшкодовували. Ми плануємо зараз винести оці проблеми на як міську, до міського уряду і до обласного, тому що ми оперуємо і обласних хворих з області, для того, щоб вони було співфінансування міста і області для проведення цих операцій. Ми зараз готуємо економічне обґрунтування кожної операції і будемо виносити приблизно, і будемо виносити це на сесії на виконкомі нашої влади міської області. Плануємо, почувши ті речі, які роблять у Литві, на кардіохірургічній операції був один із провідних світу кардіохірургів і трансплантологів серця. Ну, ми так задумали, чи не можна би було навіть у нас це робити. Можливо. Так як у нас підготовлена вже є група людей, трансплантологів, які зараз вчаться, ми плануємо відкрити теж відділення, ну не відділення, а такий напрямок, як трансплантологія по деяких речах, це по нирках трансплантологія родинна, і от цей світило кардіохірургії, трансплантології запропонував нам, щоб навчити наших спеціалістів по трансплантації серця. Все це дуже перспективно, але воно має пройти разом з юридичними змінами в нашій державі по трансплантології. Тому що все ж таки юридична сторона, яка би підтримувала це, державна, вона трошечки відстає від кроків, які зроблені в Європі і в тих країнах, які пострадянських країнах. Там, наприклад, Білорусі, вона дуже потужно проводиться трансплантологія всіх органів, які тільки є, і так само і серце. І ми плануємо це все вкомплектувати, щоб мати далекоглядність, перспективу. І на сам кінець традиційні наші рецепти краси. Брови вирішують усе, адже від їхнього кольору та форми залежить гармонійність вашого образу в цілому. Тож надати вашим бровам потрібного відтінку та форми допоможуть фахівці салону краси «Венера». Доброго дня! Вас вітає салон «Венера» і я, Миколець Юлія. Сьогодні буду для вас проводити корекцію та пофарбування брів. Починаємо ми корекцію з того, що вивчаємо нашу асиметрію брівок по горизонталі і по вертикалі. На даному обличчі ми бачимо, що наші брівки приблизно симетричні. Єдине, що ми можемо додати, це трошечки продовжити їх до серединки, щоб зробити погляд більш таким, менш здивованим. Дезінфікуємо та стерилізуємо наші бровки, щоб шкіра була чистою. А зараз ми промалюємо форму, яку ми узгодимо разом з клієнтом, для того, щоб було максимально комфортно клієнтові. І намітимо собі площу, по якій ми будемо робити корекцію воском. Після промальовки нашої форми ми починаємо корекцію смолистим воском. Контур нам потрібен для того, щоб ми знали, до якого місця нам потрібно нанести віск, і щоб він нам не затік на нашу форму. Щоб ми зберегли максимально потрібні нам волосиночки брів. За допомогою воску ми зможемо зібрати весь непотрібний пух навколо брівок, а також надати нашим бровам максимально чіткої форми і чистої форми, безболісно. Максимально безболісно. Закінчивши нашу корекцію, переходимо до пофарбування. Використовувати для цього ми будемо іспанську фарбу «Туя». Особливістю цієї фарби є те, що вона допомагає нам максимально зафарбувати шкіру
проблемних місцях, так як на даній моделі, а також вона є досить стійкою, на відміну від інших фарб. Наші брівки готові. Ми скоригували округлу форму обличчя, а також відволікли від округлостей, що дало нашому обличчю нового виразу. Наразі це все. Дивіться нас, як завжди, щопонеділка та щочетверга о 21:00 на каналі 402. Не хворійте і завжди будьте в хорошому настрої.